Фахівці комунального підприємства «Покровськавто» продовжують оновлювати дорожню розмітку. Наразі працюють на вулицях центральної частини міста. Приділяють увагу саме тим зебрам, які вже були малопомітними. Роботи проводяться з використанням спецкраски виробника «Поліфарб», це місто Дніпро, яку було надано військовою адміністрацією для організації безпечного пересування людей вулицями міста та автотранспорту автошляхами нашого міста. Спочатку працівники добре підготували асфальтне покриття. За допомогою спеціального апарату очищують поверхню від пилу та бруду, аби нове маркування трималося якомога довше. Ця бригада вже з досвідом. Смуги наносять досить швидко, аби не ускладнювати проїзд та не заважати потоку. Додатково ми отримали 660 кілограмів спецфарби, яка дозволить нам не тільки відновляти дорожню розмітку на вулицях центральних з інтенсивним рухом, а й на не менш важливих, але менш насиченим по руху вулицях нашої громади. Цьогорічне літо вирізняється стабільною бездощовою погодою та сталою температурою. Умови для подібних робіт якраз сприятливі. Час вирішили не гаяти. За впевненням виробника, гарантований термін нанесення краски становить рік, але ж використання техніки комунальних підприємств, тобто вантажних автомобілів, скорочує ці терміни майже до місяця. Андрій Луганський каже, ці роботи заплановані та є невід'ємною складовою загального благоустрою міста, адже безпекою пішоходів та водіїв точно не слід нехтувати.